Валерій Балаян. Дякую тобі дуже. Це дуже цікава була історія сьогодні. Валера, скажи, пожалуйста, от просто цікаво мені дійсно питання самоідентифікації. Тобі було, ти знав українську коло? Ти вивчив її чи як ти? Ну я з дитинства щось знав десь. Ну я взагалі виріс я на чужині. І сиві в чужому краю. Тож одинокому мені, здається, кращого немає нічого в світі, ніж Дніпро та наша славна Україна. А це продовжує, як ти українець, продовжує. Здаюся. А там далі йдеться. Там хорошо, де нас нема. У Шевченка. Уїл, все. Беруся зобов'язаний наступного разу вивчити вірш і з цього почати. Катерину, це Соню, Катерину і читайте. Ну, хорошо, ми в кінці этот вывод сделали, какой надо, да? Мені здається, що... Ну, Пакальчук мене поразив, правда, утром. Прямо молодець. Прямо, я не знаю, надо вам витащити його сюди обов'язково. Ну, він дуже нерівний. Да? Ну, по-різному буває. Інколи він взагалі класний. Їх було два брати. Юрій Пакальчук, який такий... Нібито більш харизматичний, і він помер кілька років тому. Він був письменником. А це брат, як він представляється, соціальний психолог. Угу. Хто він за фахом, чесно кажучи, я не знаю. В нього перо дуже добре. От, але він буквально, от особливо за останній, він весь час друкується в «Дзеркалі тижня», вже там кілька років, а буквально от за останніх два роки він, можливо, там, ну не знаю, один з, ну, якщо не номер один, то один з там з першої п'ятірки. Але інколи він... ну, знаєш, так, надто емоційно, а тут якраз зважено. Він дуже влучно це написав. Я просто, я читав, я побачив Я давно з ним домовлявся, але він... Спасибо.